пристрасть і вогонь, магія вуду та надзвичайна енергія сексу. Саме так можна описати виступи Джиммі Хендрікса. Я навіть не уявляю, які неймовірні відчуття мала людина, яка сиділа за лаштунками концерту та заворожно спостерігала за віртуозною грою найвидатнішого гітариста всіх часів. Людина, яка стане однією з найвпливовіших постатей музичного світу. Він відображає сенс фрази «секс», «наркотики» та «рок-н-рол». Неповторний Леммі Кілмістер. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. На дворі 60-ті. Епоха гіпі, модної та сексуальної революції, а також кардинальних змін у культурі, ну і насамперед у музиці. Десь у Британії 23-річний Іан Фрейзер Кілмістер, це справжнє ім'я Леммі, після 2 років гастролів з групою The Rocking Wickers, покидає колектив та переїжджає до Лондону. Там він хоче влитись у музичну тусовку столиці. Він знайомиться з Ноелем Редінгом, тодішнім басистом Jimi Hendrix Experience, та живе разом з ним. Досить часто Ноель запрошує Кілмістера позависати з учасниками гурту Хендрікса. І не менш часто Кілмістер з Джиммі разом грали на гітарах, приймали ЛСД та розмовляли на різні теми. Саме під час таких вечорів прозвучала доленосна фраза від Джиммі. «Леммі, чуваче, з тебе вийде поганий гітарист». І як би іронічно це не звучало, в майбутньому Леммі все ж закине звичайну гітару та перейде на бас. Харизма завойовує серця учасників колективу та насамперед самого Джиммі. Так Леммі отримав роботу технічного працівника на концертах Хендрікса. Його обов'язком був контроль звучання інструментів під час концерту, а також їх підготовка до його початку. І в перервах між роботою він з роззянутою щелепою дивився на перформанс гурту. «Коли Джиммі виступав, це було магією. Ви дивилися на нього, і час зупинявся». Саме так, спостерігаючи за Джиммі, Кілмістер набирався досвіду, розвивав слух та навички композиторства. І на мою думку, саме цей період життя вплинув на кар'єру Леммі найбільше. Адже у 1975 році він заснував гурт Motorhead. Колектив, який вніс величезний вклад у розвиток хеві-металу і, можна сказати, започаткував сам характер цього жанру, ставши одним з найвидатніших колективів за всі часи. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса!